ласка, ну, на якому зараз етапі це кримінальне провадження перебуває? Що вдалося з'ясувати? У ході проведення досудового розслідування по вказані кримінальному провадженню було з'ясовано, що до вчинення правопорушень можуть бути причетні особи, які проходять службу або працюють в Міністерстві оборони та Збройних силах України. В відповідності до вимог кримінально-процесуального законодавства, дана категорія справ кримінальних проваджень не підслідна органам внутрішніх справ. У зв'язку з цим матеріали кримінального провадження були скеровані на адресу прокуратури Рівненської області для подальшого визначення підслідності до спеціалізованої прокуратури по нагляду за додержанням законів у воєнній сфері.